Ювілейна 10-та урочиста зустріч із нагоди відзначення лауреатів першого туру всеукраїнського рейтингу «Сумлінні платники податків 2019 року» пройшла днями в Ужгороді. Сумлінна плата податків – це і культура взагалі плата податків – це елемент цивілізованої держави. І ту культуру, яку формуєте ви, це дійсно, дай Бог, буде ознакою або притаманною ознакою саме Закарпаття. Я хотів би змінити парадигму взаємовідносин або конструкцію взаємовідносин. Не ви працюєте для держави, а держава працює на вас і тримається за рахунок вас. Наша область краща. Чому? Тому що два роки у нас ми перші. Два роки підряд. Цей рік ще не знаємо. Ми перші серед областей по кількості переможців в другого туру всеукраїнського в Україні. Традиційно до проведення конкурсу долучилася і Державна податкова служба. Без вашої плідної праці не існувало би і нас. Тому я звертаюся до вас як до партнерів. І Державна податкова служба на сьогоднішній день розвиває більше партнерські відносини і сервісну службу для платників податків в цілому. В будь-якій поважаючій себе державі, цивілізованій, сплата податків – це не тільки конституційний обов'язок, але й честь кожного. А це далі запорука є і стабільності державності, і соціально-економічному розвитку, і на кінець незалежності любої держави. Серед лауреатів рейтингу та кращими у числі сумлінних платників податку цього року є і ті, для кого це перша нагорода, а є і постійні переможці. Це моя перша така відзнака. На мою думку, це приклад для інших підприємств і приклад для того, щоб побудувати культуру сплати податків в Україні. Вона має бути синхронною із владою. Бізнес і влада повинна брати на себе відповідальність по сплаті, бізнес по сплаті податків, а влада по їх витрачанню. Ці колективи працюють на благо держави, сплачуючи високі податки, заробляючи високі зарплати, з них вони сплачують високі податки, а податки ми знаємо, що це необхідний ресурс для того, щоб утримувати державу. Це і медицина, це і хороші якісні дороги, і нашу армію, яку зараз боронить нашу незалежність України.